Шри Чайтанья Чаритамрита, Мадхья Ліла, глава 23. Найвища мета життя – любов до Бога. Подальший огляд 23 глави дає Шріла Бхактівінод Такур у своїй Амріта Праваха Баші. У цій главі Шрі Чайтанья Махапрабху описує ознаки емоцій і любові, розкриття своїх одвічних стосунків із Господом, а також ознаки відданого, що вже розкрив свої стосунки. Далі він описує поступове поглиблення любові аж до Махабхави. Потім він описує 5 різновидів привабленості до Крішни і її розвиток. Також він описує смаки кохання, найвищої емоції. Кохання поділяють на 2 категорії – свакія та паракія. Свакія – це любовні взаємини між одруженими чоловіком та жінкою, а паракія – між коханцями. Щодо цього наведено певні описи. Також описано 64 якості Крішни і 25 трансцендентних якостей Шріматі Радарані. Далі Шрі Чайтанья Махапрабху описує тих, хто достойний пізнати смак відданого служіння. Описано також їхню вдачу та категорії. Також Господь розповідає Санатані Госвамі потаємне знання про атрибути відданого служіння. Із Харівамші він наводить опис Голока Вріндавани, де Господь вічно проводить свої ігри. Також висвітлено правильний і неправильний погляди на Кеша Аватару. Такі повчання дано в цій главі. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху благословив Санатану Госвамі, поклавши йому на голову свою руку. Так Санатана дістав здатність пояснити ці теми в книжках, серед яких широко відома Харі Бхакті Віласа. Вірш 1. Чирада даттамі джагупта віттам сва прейманам амрита матюдара атам рам йовіта тарагора Крішно дженеб'яста махам прападє. Найщедріший верховний богособа Гора Крішна всім, навіть найнецішим з людей, роздавав свій найпотаємніший скарб нектару святого імені і любові до нього самого. Ніхто ніколи до того не давав цього людям. Тому я шанобливо схиляюсь перед ним у поклоні. Джая джая гора чандра джая нитянанда джая дайта чандра джая гора бхакта врінда. Хвала, хвала Шрі Чайтанья Махапрабху, хвала, хвала Господу Нітянанді, хвала, хвала Адвайті Ачар'ї, хвала, хвала всім відданим Господа Чайтанья Махапрабху. Шрі Чайтанья Махапрабху вів далі. А зараз послухай, Санатано, про плід відданого служіння. Любов до Бога – найвищу мету життя. Той, хто слухатиме ці описи, осягне трансцендентні смаки любовного служіння. Коли на шляху відданого служіння потяг до Крішни поглиблюється, відданий розвиває любов до Бога. Цей стан має назву «стай бава» – постійна насолода смаками відданого служіння Крішні. Шуда бава вішешатма према сур'ям сусам ябак ручі біщитама сріння кріда сау бава уч'яте. Коли віддане служіння виконують на трансцендентному рівні чистого добра, воно стає схоже на сонячний промінь любові до Крішни. Таке віддане служіння своїми різноманітними смаками робить серце м'яким. І тоді відданий втверджується у бхаві, духовних почуттях. Цього вірша вміщено у Бхактірасамрита Сінду 1.3.1. Бхава, духовні почуття, має 2 ознаки – суттєву і зовнішню. Зараз, дорогі Санатано, послухай про ознаки любові. Пояснення. Вислів «шуда садва вішешатма» означає «такий, що перебуває на трансцендентному рівні чистого добра». На цьому рівні душа очищується від усієї матеріальної скверни, і таке становище називають сорупалакшаною або основною суттєвою ознакою бхави – духовної емоції. Різноманітні смаки відданого служіння пом'якшують серце відданого, і в нього прокидається любовна схильність спонтанно служити Господові. Це називається татаста лакшана або зовнішня ознака бхави. Вірш 7. Сам'янгма срінита сванто маматва тісаянкита бавасаєва сандратма будгай премані гад'яте. Коли під впливом бхави серце повністю розм'якає, а сама вона збагачується сильним почуттям того, що відданий і Господь належать одне одному. Коли ця бхава стає дуже насичена та палка, вчені називають її премою – любов'ю до Бога. Цього вірша також наведено у Бхактірасамрита Сінду 1.4.1. Ананья мамата вішна мамата према сангата бхактіриття чате бішма прагладо дхава нарадай. Коли людина розвиває неподільне відчуття того, що Господь вічно належить їй, а вона йому –
Тобто, коли людина вважає, що об'єктом любові може бути тільки Вішну і ніхто інший. Піднесені особи, як от Бішма, Прахлада, Удава і Нарада, називають це бхакті – відданістю. Цей вірш, зацитований із Нарада Панчаратри, наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.4.2. Якщо завдяки своїй щасливій долі жива істота розвиває віру в Крішну, вона починає спілкуватися з відданими. Відчувши в товаристві відданих натхнення, віддано служити Господові, людина дотримується регулівних засад, слухає про Крішну та прославляє Його і так звільняється від усієї небажаної скверни. Коли людина звільняється від усієї небажаної скверни, вона розвиває тверду віру і росте у відданому служінні. Коли в неї прокинулась тверда віра у віддане служіння, прокидається також смак слухати про Крішну і прославляти Його. Коли прокидається смак, виникає глибока прив'язаність, а з цієї прив'язаності в серці виростає пагінець любові до Крішни. Коли екстатичні любові почуття посилюються, цей рівень називають любов'ю до Бога. Ця любов становить найвищу мету життя і вмістище всієї насолоди. Пояснення. Шріла Бхактівінод Такур стисло описує ріст любові до Бога як поступовий процес. Завдяки щасливій долі особа зацікавлюється відданим служінням. Врешті-решт її починає цікавити чисте віддане служіння, вільне від матеріальної скверни. Тоді вона бажає спілкуватись із відданими. Завдяки їхньому товариству її дедалі більше цікавить віддане служіння, її тягне слухати про Крішну і оспівувати його. Чим більше її вабить слухати і оспівувати, тим більше вона очищується від матеріальної скверни. Звільнення від матеріальної скверни має назву анартаніврітті, тобто поступове зникнення всього небажаного. Це критерій росту людини у відданому служінні. Якщо вона справді розвиває відданість, вона повинна звільнятись від матеріальної скверни, недозволених статевих стосунків, вживання дурманних речовин, азартних ігор та м'ясоїдства. Це попередні ознаки очищення. Коли відданий очищується від усілякої матеріальної скверни, в нього прокидається тверда віра у віддане служіння. Після того, як розвинеться тверда віра, з'являється смак, а смак породжує прив'язаність до відданого служіння. Коли ця прив'язаність посилюється, сім'я любові до Крішни пускає парусток. Цей стан називають пріті або раті – потяг, або ж бхава – духовна емоція. Коли посилюється раті, це вже називають любов до Бога. Ця любов до Бога – це насправді найвища досконалість життя і вмістище всієї насолоди. Віддане служіння поділяють на дві стадії – садана-бхакті і бхава-бхакті. Садана бхакті – це розвиток відданого служіння за допомогою регулівних засад. Основний принцип відданого служіння становить віра. Далі йде спілкування з відданими, а тоді посвята від істинного духовного вчителя. Після посвяти, дотримуючись регулівних засад відданого служіння, людина звільняється від усього небажаного. Завдяки цьому вона міцно втверджується у відданому служінні і поступово розвиває смак до нього. Що більше поглиблюється її смак, то більше вона прагне служити Господові. Так вона прив'язується до якогось певного настрою у служінні Господу – шанти, дасі, сакі, ватсалі або мадгурі. Завдяки такій прив'язаності розвивається бхава. Бхава-бхакті являє собою рівень чистого добра. Під впливом цього чистого добра серце людини тане у відданому служінні. Бхава-бхакті являє собою перший пагін любові до Бога. Ці духовні почуття безпосередньо передують чистій любові. Коли ці почуття загострюються, їх уже називають према-бхакті – трансцендентна любов до Бога. Ці ступені описано також у наступних двох віршах, які наведено у Бхакті Расамрита Сінду 1.4.15.16. Адаусраддха татасаду сангота баджанакрия татонарта невритихся тато ништаручистата Атха сакти стато бхава стата према в'юданчати садакана майам премна прадурбаве баваткрама. Спочатку в людини повинна бути віра, тоді її починає цікавити спілкування з чистими відданими. Потім вона дістає посвяту від духовного вчителя і за його вказівками дотримується регулівних засад відданого служіння. Завдяки цьому вона звільняється від усіх небажаних звичок і міцно втверджується у відданому служінні. Потім вона розвиває смак і прив'язаність. Це шлях садана-бхакті, регламентованого відданого служіння, що його виконують відповідно до приписів. Поступово її духовні почуття посилюються і нарешті в неї прокидається любов. Такі ступені розвитку любові до Бога у відданого, що цікавиться свідомістю Крішни. 16.
Satam prasangan mama virya sam vidobhavanti hrit karna rasayana katha tadjoshana dashva pavarga vartmani sradharatir bhaktirano krameshyati. Сповнене духовної сили послання Господа можна належно обговорювати тільки у товаристві відданих, і слухати це послання у їхньому товаристві – велика насолода. Перед тим, хто слухає відданих, швидко відкривається шлях трансцендентного пізнання, і він поступово набуває міцної віри, що належного часу розвивається у потяг до Господа та відданість йому. Даний вірш становить цитату із Шрімад-Бхагаватам 3.25.25. Якщо в когось у серці справді пробило сім'я трансцендентних почуттів, то в усіх його діях проглядатимуть певні ознаки. Так проголошують усі явлені писання. 18.19. Крантір авярта калатвам вірактір манасуньята асабанда самутканта нама гане садаручі асакти стад гунакяне пріті стад васати стале ітядаюну бхава с'юр джата баванкореджане. Коли сім'я екстатичних почуттів до Крішни проростає, у поведінці людини проявляються такі 9 ознак: вміння вибачати, турбота про те, щоб не марнувати час, відреченість, брак пихи, надія, завзяття, смак до повторення святого імені Господа, прив'язаність до описів трансцендентних якостей Господа і бажання жити в обителі Господа, у храмі чи в святому місці, як то Вриндаван. Ці всі ознаки називають анубхава – похідні ознаки екстатичних почуттів. Їх можна побачити у того, в чиєму серці сім'я любові до Бога пустило паїн. Ці два вірші наведено у Бхактірасамрита Сіндху 1.3.25.26. Якщо в серці людини пустила пагінець любов до Крішни, ніщо матеріальне її не турбує. Таммо паятам братиянту віпра ганга чадеві двітачіттам іше віджопа срішта когакас такшакова дашатвалам гаята вішну гата. О, брамани, прийміть мене як душу без останку віддану Господові, і нехай так само мене прийме матінка Ганга, що представляє Господа, бо я вже взяв лотосові стопи Господа у своє серце. Нехай крилатий змій чи будь-яка інша дивовижа, що її створив браман, вжалить мене просто зараз. Я маю тільки одне бажання, щоби ви всі далі оспівували діяння Господа Вішну. Пояснення. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 1.19.15, що його виголосив Махарадж Парікшит, сидячи на березі Ганги і очікуючи укусу крилатого змія, насланого прокляттям хлопчика брамани Шрінгі, сина великого мудреця Шаміки. Цареві передали звістку про це прокляття, і він став лаштуватись до неминучої смерті. Побачити його в останні дні прийшло багато великих святих, мудреців, браманів, царів та півбогів. Втім, Махарадж Парікшит зовсім не боявся вкусу крилатого змія. Він тільки попрохав усіх великих осіб, що там зібрались, далі співати святе ім'я Господа Вішну. Кришна самбандавіна кала в'яртана гіяя. Не слід гаяти жодної хвилі. Кожну мить слід використовувати для Крішни або для чогось пов'язаного з ним. Пояснення. У цьому вірші пояснено, що хвилювало Махараджу Парікшита. Він каже, нехай станеться те, чому судилося. Мене це не турбує. Єдина моя турбота, щоб жодної хвилі свого часу не згаяти на щось, не пов'язане з Крішною. Треба терпляче зносити всі перешкоди, які виникають на шляху розвитку свідомості Крішни, і дбати про те, щоб ані миті свого життя не змарнувати без служіння Крішні. Вагбісту ванту манаса смаранта станва наманту п'янішам натріпта бхакта сраван нетраджала самаграм аюр гаререйва самарпаянті. Словами вони підносять Господу молитви. Їхній розум завжди пам'ятає Господа. Тілом вони кланяються Господові. Та попри цю всю діяльність, вони не вдовольняються. Така природа чистих відданих. Зі сльозами на очах вони присвячують все своє життя на служіння Господові. Цей вірш із Гарі Бхакті Судодаї наведено у Бхактірасамрита Сіндху 1.3.29. Бхукти сіді індріярта тарена гібхай. У царині матеріальної діяльності людей цікавлять матеріальні насолоди, містичні сили і задоволення чуттів. Однак на відданого ніщо з цього не справляє враження. Йодустєрандарасутан сугрідра джамгриді спріша джагаю вайва малават уттама шлока лаласа.
Цар Бхарата палко прагнув товариства Верховного Богоособи Крішни, якого через присвячені йому вірші та молитви іменують Уттамашлокою. Цар Бхарата задля його товариства за молодого віку покинув чарівну дружину та дітей, а також любих друзів та багате царство, як покидають свої випорожнення. Пояснення. Це ознаки віракті, відреченості, які проявляються в того, хто розвинув бхаву, ступінь, що передує любові до Бога. Цей вірш взято із Шрімад-Бхагаватам 5.14.43. Хоча своїми якостями чистий відданий вивищується над усіма, він все одно вважає себе за найнижчого з усіх. Гараратім ваган еша нарендра нам сікхамані бікшама танарі пуре швапакам апівандате. Бхарата Махарадж завжди ніс у своєму серці любов до Крішни. Хоча він був найкоштовнішою перлиною серед усіх царів, він блукав і жебрав у місті своїх ворогів. Він складав шану навіть чандалам, людям п'ятого гатунку, що їдять собак. Цей вірш процитовано з Панапурани. Кришна кріпа карібен дріде коріджане. Цілковито присвятивши себе Господу Крішні, відданий завжди надіється на те, що Крішна зласкавиться над ним. Ця надія в ньому дуже міцна. На примашаванаді бактірапіва його тава вайшнаво гянам вашобакарма вакіядаго саджатіраппястіва і нартадіка садаке твої тата п'ячеді муласати ге гупіджана валлаба в'ятаєте ха-ха мад ашайвамам. О Господи, я не маю ніякої любові до Тебе і не маю якостей потрібних, щоб виконувати віддане служіння, слухаючи про Тебе і уславлюючи Тебе. Бракує мені і містичної сили вайшнава, знання чи праведності. Не належу я і до високого роду. Загалом я не маю нічого. Та все-таки, о, коханий Гопі, через те, що ти даруєш милість найнецішим, моє серце постійно сповнює незламна надія. І ця надія ніяк не перестане ятрити мене. Цього вірша наведено у Бхакті-расамрита Сіндху 1.3.35. Самутканта гой садалаласа прадган. Головну ознаку завзяття становить палке жадання спілкуватися з Господом. Твачайшевам трибуванад бутамітя вегі матчапалам чатавава намавадигам'ям там кім каромі віралам муралі віласі мукдам мукам буджамуді кшитам ікшанаб'ям. О Крішно, майстре гри на флейті! Чарівність твоєї юності дивує всі три світи. Ти знаєш мою непостійність, а я знаю твою. Ніхто більше про це не знає. Я хочу побачити твоє прекрасне, знадливе обличчя десь на самоті, але як це зробити? Це вірш із Кришнакарнамрити 32. Намагане садару чілоя Кришна нам. Цей відданий має великий смак до святого імені, і через це його постійно тягне повторювати магамантру Гарі Кришна. Родина бінду маранда сянди дригінді варадя говінда тава мадура сваракамті гайтіна мавалімбала. Говіндо, ця юна дівчина, Радіка, сьогодні безнастанно лє сльози, що течуть, немов нектар із квітів, коли вона своїм милозвучним голосом співає твої святі імена. Цього вірша наведено у Бхакті-расамрита Сіндху 1.3.38. Кришна гонакяне гоя сарваде асакті. На цьому рівні бхави у відданого пробуджується потяг оспівувати і описувати трансцендентні якості Господа, і відданий стає до цього дуже прив'язаний. Мадурам, мадурам, апурасі вібор, мадурам, мадурам, ваданам, мадурам, мадуганди бриду, смітамета даху, мадурам, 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 мадурам. Повелителю, трансцендентне тіло Крішне дуже солодке, а його обличчя ще солодше за тіло. Однак його ніжний усміх, що поширює медові пахощі, навіть ще солодший. Цей вірш являє собою цитату з Кришнакарнамрити 92. Біломангали Такура. Кришна ліла стане коре сарвадава саті. Відданий, занурений в екстатичні почуття до Крішни, завжди живе в місці, де Крішна проводив свої розваги. Кадагам ямуна тіре намані тава кіртаян, удбаш папундарі какша,
Раджайшямі тандавам. Господи Пундарікакшу, коли вже я зі сльозами на очах, співаючи Твоє святе ім'я, танцюватиму в екстазі на березі Ямуни? Цього вірша наведено в Бхакті Расамрита Сіндху 1.2.156. Це ознаки людини, яка розвинула потяг Бхаву до Крішни. А зараз я опишу ознаки людини, яка вже досягла любові до Крішни. Послухай, будь ласка, санатану. Джанграчіте Крішна прийма корою удой, танграбаке крія мудре вігігана буджой. Навіть найобізнаніший вчений не може зрозуміти слова, вчинки та ознаки особи, яка перебуває на рівні любові до Бога. Даньяся ям нова прийма, єсьон мілати читасі, антарвані віроп'яся, мудра сушту судургама. Навіть найобізнаніший вчений не здатний збагнути вчинки та ознаки піднесеної особи, в серці якої прокинулась любов до Бога. Цього вірша також наведено у Бхакті Расамрита Сіндху 1.4.7. Евам брата супріянама кіртя джатанура годрута чітта учай асаття торо діти рауті гая тюн мадаван риття ті лока бая. Коли людина досягла високого рівня і насолоджується повторенням святого імені, дуже дорогого їй Господа, вона поринає в захват і голосно вигукує святе ім'я. Вона сміється, плаче, шаліє і співає, наче божевільна, не звертаючи уваги на сторонніх. Цей вірш являє собою цитату із Шрімад-Бхагаватам 11.2.40. Любов до Бога постійно зростає і проявляється як прихильність, неприязнь, любов, прив'язаність, поглиблена прив'язаність, екстаз і великий екстаз. Снега мана праная, рага нурага бхава магабава. 43. Цей розвиток любові можна порівняти з різними стадіями виробництва цукру. Спочатку є насіння цукрової тростини, тоді тростина, тоді сік з неї, тоді патока, тоді цукор-сирівець, тоді очищений цукор, тоді карамель і нарешті цукерка. Треба знати, що так само, як і з поступовим очищенням цукор дедалі солодшає, любов до Бога з поступовим розвитком від ступеню раті, які порівнюють до сімені, набуває дедалі більшого смаку. Відповідно до того, які з цих трансцендентних якостей – снега, мана та інші – відданий має, існують 5 трансцендентних смаків – нейтральні стосунки, слугування, дружба, батьківська любов і кохання. Пояснення. У Бхакті Расамрита Сіндху раті, потяг, описано так. В'яктам масріните вантар лакшатирати лакшана мамукшу прабритінам чит бавет ешаратірнахі кінту бала чамат кара карітачіна вікшая абігєна субодоям раття бхаса пракіртіта. Справжні ознаки росту сімені любові раті виявляють себе в тому, що серце відданого тане. Коли такі ознаки помітно виявляють омоглядні мислителі чи корисливі трудівники, не варто гадати, що це ознаки справжньої прив'язаності. Нетямущі люди, які не знають науки відданого служіння, прославляють такі ознаки прив'язаності, навіть коли їх викликає щось відмінне від бажання служити Кришні. Однак знавці відданого служіння називають такі ознаки раттябгас – тьмяним відблиском прив'язаності. 46. 5 трансцендентних смаків існують постійно. Відданий приваблюється якимось із цих смаків і черпає в цьому щастя. Кришна також відчуває потяг до такого відданого і віддається під його владу. Пояснення. У Бхакті Расамрита Сіндху 2.5.1 стхаї баву, постійний екстаз, описано так. Авірудан вірудамсця баван йовашятан наян Сураджива віраджита са стаї бава учяте, стаї бава одра са прокта, Срі Кришна вішаяраті. Ці настрої, бхави, підкорюють собі приємні екстази, як оце сміх, і прикрі екстази, як оце гнів. Коли ці настрої, як царі, присутні постійно, їх називають стаї бава, або постійними екстазами. Постійним екстазом називають неослабну екстатичну любов до Кришни. Коли постійні екстази,
нейтральні стосунки, слугування та інші, змішується з іншими складниками, любовне віддане служіння Богові змінює свій склад і стає утвореним уже з трансцендентних смаків. Пояснення. У Бхакті Расамрита Сіндху 2.1.4.5 дано таке визначення. Атасья кесаваратира лакшитая нігад'яти самагрі паріпошена парамара сарупата вібхаверанова вайща сатвікайрові вичаріві свадятвам хриді бхактанам аніта сраванадібі еша кришнаратиста і бхаво бхактирасо бавет. Любов до Крішни, Кешави, як уже сказано перед цим, досягає найвищого виразу в трансцендентних смаках, коли всі її складники набувають досконалості. Вібхава, анубхава, сатвіка і в'ябічарі спонукають відданого слухати про Крішну і прославляти його, і тепер відданий має змогу насолоджуватись смаком любові до Крішни. Тоді прив'язаність до Крішни, тобто постійний екстаз, стає бава, стає смаком відданого служіння, бхакті-расою. 48. Вібава нубава сатвіка бібічарі стай бава расахоя і чарі мілі. Постійний екстаз набуває дедалі більшого трансцендентного смаку, змішуючись із особливим екстазом, похідним екстазом, природним екстазом і тимчасовим екстазом. Йогурт, змішаний з цукром, чорним перцем та камфорою, надзвичайно смачний. Так само, коли постійний екстаз змішується з іншими екстатичними проявами, він набуває небувалого смаку. Є два типи часткових екстазів – вібава. Один називають основою, а другий – побудником. Звук Крішнаної флейти становить приклад побудника, а сам Господь Крішна становить приклад основи. Похідні екстази – це сміх, танець і спів, а також різні тілесні перетворення. Природні екстази, як оце заціпаніння, зараховують до похідних екстазів анубава. Пояснення. У Бхакті Расамрита Сіндху 2.1.14 вібхаву описано так. Татраге вібхавастуратя свадана гетава тедвідаламбана екетатай воддіпана паре. Те, що спонукає смакувати любов до Крішни, називають вібхава. Вібхаву поділяють на дві категорії – аламбана – основа і уддіпана – побудник. В Агні Пурані сказано «Вібхав'яте хіраття дір'ятраєна вібхав'яте вібхаву намаса двідгаламбано діпанатмака». Те, що викликає появу любові до Крішни, називають вібхава. Її поділяють на дві складові – аламбану – те, в чому любов з'являється, і уддіпану – те, завдяки чому любов з'являється. Ось що в Бхакті Расамрита Сіндху 2.1.16 сказано про аламбану. Крішна ща, Крішна бхакта ща, будар аламбана мата раттядир, вішаятвина татхадгара таяпіча. Об'єкт любові Крішна, а вмістище цієї любові відданий Крішні. Обізнані вчені називають їх аламбана – основою. Також там описано уддіпану. Уддіпанасту те прокта бхавам уддіпаянті є, тету Шрі Кришна Чандрасья гунас чешта прасаданам. Те, що спонукає почуття екстатичної любові, називають уддіпаною. Найчастіше цим побудником служать якості та дії Кришни, а також його оздоби та зачіска. Бхакті Расамрита Сіндху 2.1.301. Також у Бхакті Расамрита Сіндху 2.1.302 наведено такі приклади уддіпани. Смітанга сарабевам ша срінга нупура камбава паданка кшетра туласі бхактата двасарадая. Усміх Кришни, аромат його трансцендентного тіла, його флейта, пастушачий ріжок, дзвіночки на ногах і мушля, знаки на стопах, його оселя, його улюблена рослина, туласі, віддані, а також пости й обітниці, пов'язані з відданістю Кришні – це все побудники екстатичної любові. Бхакті Расамрита Сіндху 2.2.1 так описує анубхаву. Анубхава стучіттаста бавана авабодака те бахірвікрія прая прокта удбасваракяя. Численні зовнішні екстатичні ознаки чи тілесні зміни, які називають також удбасвара і які вказують на присутність екстатичних почуттів у розумі відданого, являють собою анубхави, тобто похідні прояви любовного екстазу. До таких ознак належить танець,
падання і качання по землі, гучний спів та звуки, судоми, голосні вигуки, позіхання, зітхання, нехтування соціальними умовностями, слиновиділення, божевільний сміх, плювання, гикавка та інші подібні ознаки. Ці всі ознаки поділяють на дві частини – щіта і кшепана. Спів, позіхання – то, що називають щіта, танець і судоми називають ознаками кшепана. В Анубаші Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур, описуючи Удбасуру, наводить такого вірша з ведичних писань. Удбасанте свадам ніті прокта Удбасвара будай нів'ютарі дамілла срамсанам катрамотанам джимбха гранасі пулатвам нішва садящатимата. Екстатичні ознаки, що проявляються в тілі особи, сповненої екстатичної любові, обізнані вчені називають Удбасвара. Такі ознаки виявляють себе в тому, що людина розслабляє пасок, з неї спадає одяг та розсипається волосся. Також до них належать судоми, позіхання, тремтіння крил носа, задишка, гикавка, падання і качання по землі. Це все прояви емоційної любові. Стамбу та інші ознаки описано у Мад'ялілі 14.167. 52. Є також інші складники, починаючи з повного відчаю і до захвату. Разом їх 33 різновиди, а коли вони поєднуються, смак стає дивовижним. Пояснення. Нірведу, харшу та інші ознаки пояснено у Мад'ялілі 14.167. Тимчасові елементи в В'ябічарі у Бхактірасамрита Сінду описано так. Атучанте траястримшад бхаває В'ябічаріна вішеше набімук'є начаранте стайнам прати ваганга сатвасуччад'є гєясте В'ябічаріна санчараянти бхавасягатим санчарінопіте унмаджанти немаджанти стайнямрита варідхав урмівад вардаянте нам'янти та друпатам чате. Існує 33 тимчасових елементи, відомі як екстатичні почуття В'ябічарі. Вони, зокрема, блукають поряд із постійними почуттями, виступаючи як їхні помічники. Їх можна помітити за словами, за різними ознаками, що виявляють себе в кінцівках та інших частинах тіла, і за незвичайним станом серця. Через те, що вони приводять в рух постійні почуття, їх, зокрема, називають санчарі або спонуки. Ці спонуки піднімаються з постійних почуттів екстатичної любові і знову зливаються з ними, як хвилі в океані екстазу. Тому їх називають в'ябічарі. 53. Є 5 трансцендентних смаків – нейтральні стосунки, слугування, дружба, батьківська любов та кохання, яке ще називають солодким смаком. Кохання перевершує всі інші смаки. Нейтральні стосунки з Богом приводять людину аж до того рівня, на якому вона може належно оцінити любов до Бога. Смак слугування поступово поглиблюється до рівня спонтанної любові до Бога. Після смаку слугування йдуть смаки дружби та батьківської любові, що посилюються аж до рівня підпорядкованої спонтанної любові. Любов таких друзів, як Субал, своєю величчю сягає рівня екстатичної любові до Бога. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур каже, що смак нейтральних стосунків зростає до рівня простої любові до Бога. У настрої слугування любов до Бога досягає ще вищого рівня прихильності, обурення, гніву, заснованого на любові, любові та прив'язаності. Смак дружби, відповідно, зростає до рівня прихильності, обурення, любові, прив'язаності та поглибленої прив'язаності. Те саме стосується смаку батьківської любові. Особливість смаку дружби, яку проявляли такі особи, як Субал, полягає в тому, що ця братерська прихильність зростає до обурення, спонтанної прив'язаності, підпорядкованої прив'язаності і нарешті екстазу, в якому постійно присутні всі екстатичні ознаки. 56. Кожен з 5 смаків має 2 відміни – йога – зв'язок і ві-йога – розлука. У смаках дружби та батьківської любові зустріч і розлука мають багато підрозділів. Пояснення. Ці підрозділи описано в Бхактірасамрита Сінду 3.2.93 – Айога, Йогаритасья, Прабхедо, Катитабубав. У смаках Бхакті-йоги є 2 рівні – йога та айога. Айогу, ві-йогу, у Бхактірасамрита Сінду 3.2.94 описано так. Сангаба бхарирадірайра йога йти каттяте айогетван манаскатвам дадгуна дяносандая тадпраптюпаячин тадя сарвешам катита крия.
Вчені знавці науки бхакті-йоги кажуть, що коли відданий не має товариства Верховного Бога особи, наступає стан розлуки. У стані айоги, розлуки, його розум наповнений свідомістю Крішни і до останку занурений у думки про Крішну. У цьому стані відданий зосереджує свій розум на трансцендентних якостях Верховного Бога особи. Сказано, що в цьому стані розлуки всі віддані різних смаків повсякчасно тільки й думають про те, як досягнути Крішниного товариства. Термін «йога» – зв'язок у Бхактирасамрита Сіндху 3.2.129 визначено так. Крішняна сангамоясту са йога іти кіртяте. Коли відданий прямо зустрічається з Крішною, це називається йога. У трансцендентних смаках нейтральних стосунків і слугування є такі самі підрозділи йоги та війоги, але в цих смаках немає такого їхнього розмаїття. У всіх п'яти смаках завжди є підрозділи йога та війога. Однак у трансцендентних смаках дружби та батьківської любові йога та війога мають багато різних проявлень. Різні форми йоги описано так. Йогопі катита сідіс тушті стітір і тітріда. Йога, зв'язок, має три типи. Успіх, задоволення і постійність. Бхактирасамрита Сіндху 3.2.129. Підрозділи А-йоги описано так. Уткантитам вйогасчеття його підвідочете. Отже, А-йога має два підрозділи. Прагнення і розлука. Бхактирасамрита Сіндху 3.2.95. Руда Дируда Бава Кевала Мадуре Махеші Ганера Руда Дируда Гопікані Каре. Тільки в смакові кохання є дві екстатичні ознаки за назвою Рудга – піднесена і Адгірудга – дуже піднесена. Піднесені форми екстазу проявляють цариці Дварки, а дуже піднесені форми екстазу проявляють гопі. Пояснення. Екстаз Адгірудга пояснено в Уджвалані Ламані Стайбава Пракарана 170. Зростаючи, надзвичайно солодкий потяг кохання проходить через рівні потягу, обурення, любові, прив'язаності, поглибленої прив'язаності і надзвичайно піднесеного екстазу Магабава. Рівень Магабави містить у собі Рудгу та Адгірудгу. Ці рівні можливі тільки у коханні. Піднесені форми екстазу можна побачити у Двараці, а дуже піднесені форми екстазу можна знайти серед гопі. 58. Дуже піднесений екстаз поділяють на дві категорії – мадана та могана. Зустріч називають мадана, а розлуку – могана. На рівні мадана можуть бути поцілунки та безліч інших ознак. На рівні могана виявляються два підрозділи – удгурна – мінливість і чітраджалба – всілякі схожі намарення, схвильовані розмови. Пояснення. Докладніше про це можна прочитати в Мад'ялілі 1.87. Схожі на марення схвильовані розмови мають 10 форм, що їх називають праджалпа тощо. За приклад, таких розмов можуть служити 10 віршів, які промовила Шрімати Радарані і які називають піснею до джмеля. Пояснення. Породжені схвильованою уявою божевільні розмови, що мають назву Чітраджалпа, можна поділити на 10 категорій – Праджалпа, Паріджалпа, Віджалпа, Уджалпа, Санджалпа, Аваджалпа, Абіджалпа, Аджалпа, Пратіджалпа та Суджалпа. Для того, щоб перекласти з санскриту ці терміни позначення різних форм джалпи, уявних розмов, в інших мовах бракує еквівалентів. 61. Удгурна – мінливість і виваша чешта – хвастощі – становлять аспекти трансцендентного божевілля. У розлуці з Крішною відданий бачить прояви Крішни і вважає себе за Крішну. У коханні Шингара є дві складові – зустріч і розлука. На рівні зустрічі існує безліч явищ, які неможливо передати. Пояснення. Віпраламбу описано в Уджвалані Ламані, Віпралама Пракарана 3.4. Початок цитати. Коли коханий і кохана зустрічаються, їх називають юкта – поєднаними. До зустрічі їх називають аюкта – непоєднаними. Коли вони поєднані і коли не поєднані, екстатичні почуття, що виникають через неспроможність обійматися і цілуватися так, як вони бажають, називають віпраламба. Віпраламба додає сили почуттям під час зустрічі. Кінець цитати. А сам Богу так описано у вірші, якого в своїй Анубаш'ї наводить із ведичної літератури Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур.
Зустріч і обійми призначені дарувати щастя коханому і коханій. Коли цей стан наповнюється дедалі більшим захватом, екстатичні почуття, які тоді виникають, називають самбога. Самбогу, що пробудилась у закоханих, поділяють на чотири категорії. 1. Пурварага Анантара – після Пурвараги – потягу, що передує зустрічі. Самбогу називають короткою – санкшіпта. 2. Мана Анантара – після мани – любовного гніву. Самбогу називають захопленою – санкірна. 3. Кінчит Дура Праваса Анантара – після перебування якийсь час на певній відстані. Самбогу називають досягнутою – сампанна. 4. Судура Праваса Анантара – після перебування далеко самбогу називають досконалістю – самріддіман. Зустріч закоханих у снах також поділяють на ці чотири категорії. 63. Віпраламба має чотири підрозділи – пурварага, мана, праваса і премовайчіття. Пояснення. Пурварагу описано в Уджвала-Ніламані, Віпраламба Пракарана 5. В коханого і коханої, що бачать, чують одне одного і таке інше, ще до зустрічі – виникає прив'язаність. І коли ця прив'язаність збагачується чотирма складниками, як оце вібгава та анубгава, її називають пурварага. Слово «мана» також пояснено в Уджвала-Ніламані Віпраламба Пракарана 68. Слово «мана» позначають певний настрій коханого і коханої, незалежно від того, чи вони разом, чи в різних місцях. Цей настрій не дає їм дивитися одне на одного і обійматися дарма, що вони прив'язані одне до одного. Термін «праваса» також пояснено в Уджвала-Ніламані Віпралама Пракарана 139. Словом «праваса» позначають розлуку закоханих, що до того мали дуже близькі стосунки. Ця розлука виникає через відстань, яка їх розділяє. Також пояснено в Уджвала-Ніламані і премовайчіттю Віпралама Пракарана 134. Словом «премовайчіття» позначають повноту кохання, яке викликає почуття горя від страху розлуки навіть у присутності коханого. 64. Три з чотирьох різновидів почуттів розлуки – пурварага, праваса та мана – виявлені в Шиматі Радарані та Гопі. У Двараці серед цариць дуже поширені почуття премовайчіття. 65. Курарі вілапасі там вітані драна шейше сапіти джагатіра трям ішвара гупта буда ваямі васакі качі гадда нірвіда чейта Наліна наянага содарали лекшітейна. Дорога подруженько Курарі, вже ніч і Господь Шрі Крішна спить. Ти ж не спиш і не відпочиваєш, а все побиваєшся. Чи значить це, що тебе, як і нас, вразили усміхнені великодушні, грайливі погляди лотосогокого Крішни? Якщо так, то в твоєму серці глибока рана. Чи не це причина твого очевидного безсоння і побивання? Цей вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.90.15 промовили цариці Господа Крішни. Хоча вони були поряд із Крішною, вони все одно боялися втратити його товариство. 66. Господь Крішна, верховний богособа, що з'явився як син Нанди Магараджі, це в усіх діяннях найпіднесеніший герой. А найпіднесеніша героїня в усіх діяннях – це Шріматі Радарані. 67. Наяканам сіроратнам Кришнасту Бхагаван своям ятранітята я серве віраджанте Махагуна. Кришна – це сам верховний богособа, окраса всіх героїв. У Кришні постійно проявлені всі трансцендентні чесноти. Цього вірша також наведено в Бхакті-расамрита-сінду 2.1.17. Деві Кришна маї проктара, адика парадевата, сарва лакшмі маї сарва канти, самогіні пара. Трансцендентна богиня Шріматі Радарані – це тотожня пара Господа Срі Крішни. Вона – головна постать серед усіх богинь процвітання. Вона сповнена такої довершеної знадливості, що приваблює всепривабливого бога-особу. Вона – первинна внутрішня енергія Господа. Це вірш із Брігад Гаутамія Тантри. Пояснення можна знайти в Аді Лілі 4.83.95. Трансцендентні якості Господа Крішни незліченні. З них вважають найвизначнішими 64. Просто слухати одну по одній ці всі якості вже задовольняє вуха відданих. 70. Аям нейта сурам янга сарвасалакшананвіта
Ручіра стираса юкто баліян ваясан віта. Аям, цей, Кришна, Нета, верховний герой, су рам'я ангах, маючи найпрекрасніше трансцендентне тіло. Сарва сад лакшана, всіма сприятливими ознаками на тілі. Анвіта, наділений. Ручіра, що має дуже приємне для очей сяйво. Теджаса, всією силою. Юкта, наділений. Баліян, дуже сильний. Ваяса анвіта, юного віку. Переклад. Кришна, найвидатніший з усіх героїв, має найпрекрасніше трансцендентне тіло. Це тіло має на собі всі благословенні знаки. Воно сяє і тішить око. Його тіло міцне, сильне і юне. Пояснення. Цей вірш і наступні 6 віршів наведено також у Бхактірасамрита Сіндху 2.1 з 23 по 29. 71. Вівідгадбута башаві цаття вакья приям вада вавадука супандітьо буддхіман пратибан віта. Вівідга – різних. Адбута – дивовижних. Бхаша – від. Знавець мов. Сатья – вакья, чиї слова правдиві. Приям – вада, що дуже приємно говорить. Вавадука – красномовний. Супандітя – дуже вчений. Буддхіман – дуже мудрий. Пратібга анвіта – геніальний. Кришна – знавець усіх найдивовижніших мов. Він правдивий, і його мова дуже приємна. Він красномовний і дуже мудрий. Він обізнаний вчений і геній. 72. Відагда щатородакша критагя суддрідга врата десакала супатрагя шастра чакшу шучір ваші. Відагда, що має хист до мистецтва. Чатура – спритний, дакша – здібний, критагя – вдячний, суддрідаврата – сповнений твердої рішучості, деша – місця, кала – часу, супатра – придатності, гя – знавець, шастра чакшу – знавець авторитетних писань, шучігі – дуже чистий та охайний, ваші – що вміє володіти собою. Переклад. Кришна має великий хист до мистецтва. Він дуже спритний, вправний, вдячний і сповнений твердої рішучості у своїх обітницях. Він знає, як діяти залежно від часу, особи та місцевості, і все бачить у світлі писань та авторитетних книжок. Він дуже чистий і вміє володіти собою. 73. Стіроданта кшамашило гамбіро дритіман сама ваданьо дхарміка шура кароно маньямана крит. Стіра – непохитний, данта – що панує над своїми чуттями, кшама – шіла – вибачливий, гамбіра – серйозний, дритіман – спокійний і завжди розсудливий, сама – рівний, ваданья – великодушний, дхарміка – релігійний, шура – полицарський – звитяжний, каруна – добрий, мання – манакріт – шанобливий до шановних. Переклад. Господь Кришна непохитний, тримає чуття під своєю владою і схильний вибачати. Він серйозний, спокійний і однаково ставиться до всіх. Крім того, він великодушний, релігійний, полицарський – звитяжний і добрий. Він завжди віддає шану тим, кого слід шанувати. 74. Дакшиновіна ї гріман саранагата палака сукі бакта сугріт прейма ваша сарва субанкара. Дакшина – простий і ліберальний. Віна ї – смиренний. Гріман – сором'язливий, коли його прославляють. Шаранагата палака – захисник відданих йому душ. Сукі – завжди щасливий. Бакта сугріт – доброзичливець відданих, према ваш'ях, покірний любові, сарва шубам карага, все благий. Переклад. Кришна дуже простий і ліберальний. Він смиренний та сором'язливий, і він захисник відданих йому душ. Він дуже щасливий і завжди бажає добра своїм відданим. Він джерело всього сприятливого, і він кориться любові. 75.
Пратапікіртиманракта лука саду самасрая нарігана маногарі сарварадя самріддіман. Пратапі – дуже могутній. Кіртиман – славетний своєю добродійністю. Ракта лока – об'єкт прив'язаності всіх людей. Садгу самашрая – притулок добрих і праведних. Нарігана – для жінок. Манагарі – привабливий. Сарва арадях – той, кому всі поклоняються. Самріддхіман – дуже багатий. Кришна – дуже могутній і славетний. Він становить об'єкт прив'язаності всіх людей. Він – притулок добрих і праведних. Він зачаровує розум жінок, і йому поклоняються всі. Він невимовно багатий. 76. Варіяни шварашчеті гунастасяно кіртіта самудрайва панчаша дурвіга гарерамі. Варіян – найліпший. Ішвара – верховний повелитель. Ча – і ті, так, гуна – трансцендентні якості. Тася – його, анукіртіта – описані. Самудра – океани, іва – наче. Панчашат – 50. Дурвігага – важко до кінця зглибити. Гареги – верховного бога особи. Амі – ці. Кришна – це Всевишній, і його завжди прославляють як верховного господа і повелителя. У нього є всі перелічені трансцендентні якості. 50 згаданих якостей Верховного Бога Особи глибокі, як океан. Іншими словами, їх важко до кінця осягнути. 77. Дживеш витеєва сантропі бінду бінду та яквачіт паріпурна та ябханті та трайва порушоттаме. Ці якості іноді дуже незначною мірою проявляються у живих істот, але повністю вони проявлені у Верховного Бога особи. Пояснення. Цього вірша наведено у Бхактірасамріта Сінду 2.1.30. Живі істоти являють собою невід'ємні частки Верховного Бога особи. Господь Кришна каже у Бхагавадгіті 15.7: «Мамай вам шоджівалоке, джівабута санатана, манашаштан індріяни, пракритистани каршати». Живі істоти в цьому зумовленому світі – мої вічні невід'ємні частки. Через зумовленість свого життя вони тяжко борються з шістьма чуттями, одне з яких – розум. Крихітною мірою якості Кришни є і в живої істоти. Дрібна часточка золота, безперечно золото, але її не зрівняти з золотою жилою. Так само живі істоти в крихітній мірі мають усі ознаки Верховного Бога особи, але жива істота ніколи з ним не зрівняється. Тому Бога називають верховною істотою, а живу істоту – дживою. Бога називають верховною істотою, найголовнішою з усіх істот, тому що він забезпечує потрібним всіх інших. Екобагунам відадати каман. Майяваді запевняють, що кожен є Бог, але, навіть якщо з цією філософією погодитись, ніхто не може сказати, що кожен рівний верховному Боговій особі у всьому. Тільки люди слабкого розуму запевняють, що кожен рівний Богові, чи що кожен є Бог. 78. Атапанчагуна єсюр амшейна гірішадішу. Окрім цих 50 якостей, є ще 5 якостей Верховного Бога особи, які частково присутні у таких півбогів, як Шіва. Цей і наступні 7 віршів також наведено у Бхактірасамріта Сінду 2.1 з 37 по 44. Сада сарупасам прапта сарвагьонитянутана сачидананда сандранга сарвасиддхи нишевита аточянте гуна панча є лакшмі шадивартина авичинтя махасакти коти брахманда виграха аватара вали біджам хатарі гатидайка атмарама гана каршіті амі кришне кіладбута. Ось ці якості. 1. Господь завжди перебуває у своєму предвічному становищі. 2. Він все знає. 3. Він завжди юний та неповторний. 4. Він являє собою уособлення насиченої вічності, знання та блаженства. І 5. Він володіє всіма містичними силами. Є ще 5 якостей, які притаманні правителю планет Вайкунти, Нараяні, Господу Лакшмі.
Ці якості присутні також у Крішни, але їх немає у півбогів, як оце Господь Шива, чи в інших живих істот. Ось ці якості. 1. Господь посідає незбагненну верховну могутність. 2. Він породжує зі свого тіла незліченні всесвіти. 3. Він – відначальне джерело всіх втілень. 4. Він дарує спасіння ворогам, яких убиває. І 5. Він насилі приваблювати піднесених осіб, що задоволені самі в собі. Хоча ці якості є в Нараяни, панівного божества планет Вайкунти, ще дивовижніше вони проявлені у Крішни. 82-83. Sarvadbhuta chamatkara lila kallola varidi atulya madura prema mandita priyamandala trijagan manasakarshi murali kalakujita asamanor dvarupashri vismapita charachara. Крім цих 60 трансцендентних якостей, Кришна має ще додаткові 4 трансцендентні якості, не проявлені більше ні в кого, навіть у Нараяни. Ось ці якості. 1. Кришна подібний до океану, вкритого хвилями розваг, які дивують усіх у трьох світах. 2. У любовних розвагах його завжди оточують дорогі йому віддані, наділені незрівнянним коханням до нього. 3. Він приваблює всі три світи мелодійними переливами своєї флейти. 4. Його врода і багатство неперевершені. Йому немає рівних і за нього немає вищих. Так богособа сповнює подивом усі рухомі і нерухомі живі істоти у трьох світах. Він такий прекрасний, що його називають Кришна. Пояснення. Філософи Майаваді, наділені дуже обмеженим обсягом знання, цей момент просто оминають увагою, пояснюючи, що слово Кришна означає чорний. Не розуміючи якостей Кришни, ці безбожні негідники не визнають його за верховного богоособу. Хоча Господа описують і визнають великі особистості, ачар'ї та мудреці, майваді все одно не складають йому належної оцінки. На жаль, нині людське суспільство так опустилось, що люди не здатні навіть забезпечити свої насущні життєві потреби. Однак вони приваблюються до філософії майвади і віддаляються від правди. Згідно з Бхагавадгітою, просто зрозумівши Кришну, можна звільнитися від круговерті народжень та смертей. Тяктва дегам пунарджанма найти мам еті сорджуна. Та, на жаль, цю величну науку свідомості Кришни затьмарюють філософи Майаваді, вороже налаштовані до особи Кришни. Ті, хто поширює рух свідомості Кришни, повинні черпати знання про Кришну з описів Бхактірасамрита Сінду – нектару відданості. 84-85. Ліла премна приядикям мадур'ям венурупайов іття садхаранам проктам говіндасья чатуштаям евам гунашчатурбедаш чатусаштірудагритаха. Кришна має 4 особливі трансцендентні якості, яких немає Нараяна. Дивовижні розваги, величезна кількість дивовижних супутників, що дуже дорогі йому, як оце гопі, дивовижна врода і дивовижні переливи його флейти. Господь Кришна вищий за звичайних живих істот, вищий за півбогів, як оце Господь Шива, і навіть вищий за власне поширення Нараяну. Загалом верховний богособа у всій повноті володіє 64 трансцендентними якостями. Кінець цитати. 86. Ананта гуна срі радикара панчіша прадан джей гунербашагой Кришна Бхагаван. Так само Шріматі Радарані має безліч трансцендентних якостей, з яких 25 найголовніші. Ці трансцендентні якості Шріматі Радарані підкорюють Срі Кришну. 87-91. Атавріндаване сварья киртянте праварагуна мадуриям нававая шчалапанго джвала сміта чарусоба гирекадя гандон мадита мадава сангіта прасарабігя рам'яванарва пандіта
Vinita karuna purna vidagdha patapandvita Ладжа Шіла Сумар'яда Дар'я Гамбір'я Шадені Сувіласа Махабава Парамот Карша Таршені Гокула Примавасатір Джагат Шрейні Ласад'яса Гурварпіда Гуру Сніга Сакі Пранайта Васа Кришна Приявалі Мук'я Сантатасрава Кесава Багуна Кім Гунастася Санк'ятіта Гарерива. Послівний переклад. Адха, зараз, Вріндавана Ішвар'я, цариці Вріндавани Шірадики, Кіртянте, уславлені, правара, головні, гуна, якості, мадура, солодка, іям, ця, радика. Нававая, юна, чала апанга з рухливими очима, уджвала сміта з яскравою усмішкою, чару собагя рекха дія, маючи гарні, сприятливі лінії на тілі, ганда, чудесним ароматом свого тіла, унмадіта мадева, збуджуючи Крішну, сангіта, пісень, Прасара Абідья, що знається на поширенні, Рам'явак, милої мови, Нарма Пандіта, вміла жартівниця, Вініта, смиренна, Каруна Пурна, милосердна, Відагда, лукава, Натава Анвіта, майстерна у виконанні своїх обов'язків, Ладжа Шіла, сором'язлива, Сумар'яда, шаноблива, Дгар'я, спокійна, Гамбір'я Саліні, і серйозна, Сувіласа, грайлива, Магабхава, високого рівня екстазу, Парама Уткарша, у найвищій досконалості, Таршені – спрагла, Гокула Према – любов жителів Гокули, Васатіх – обитель, Джагат Срені – серед цілковито впокорених Крішні відданих, що є обителлю Ашрая – любові до Крішни, Ласат – осяйна, Яса – чия слава, Гуру – старшим, Арпіта – віддана, Гуру Снега – чия велика любов, Сакі Пранаєта Васа – покірна любові своїх подружок Гопі, Крішна Прія Авалі – серед тих, хто любить Крішні, Мук'я – головна, Сантата завжди, Асрава Кешава, кому покірний Господь Кешава, Багуна Кім, стисло, Гуна якості, Тас'я її, Санк'ятіта незліченні, Гаре Господа Крішни, Іва як. Ось 25 найголовніших трансцендентних якостей Шиматі Радарані. 1. Вона дуже чарівна. 2. Вона завжди сповнена юної свіжості. 3. Її очі без перестанку рухаються. 4. В неї осяйна усмішка. 5. Вона має гарні, сприятливі лінії. 6. Ароматом свого тіла вона дарує Крішні щастя. 7. Вона вміє майстерно співати. 8. Її мова зачаровує. 9. Вона вміє влучно жартувати і приємно говорити. 10. Вона дуже смиренна і скромна. 11. Вона завжди сповнена милосердя. 12. Вона кмітлива. 13. Вона вміє досконало виконувати свої обов'язки. 14. Вона сором'язлива. 15. Вона завжди шаноблива. 16. Вона завжди спокійна. 17. Вона завжди серйозна. 18. Вона вміє насолоджуватись життям. 19. Вона відчуває найвищу екстатичну любов. 20. Вона обитель любовних стосунків у Гокулі. 21. Вона найславетніша з усіх покірливих відданих. 22. Вона дуже люб'язна зі старшими. 23. Вона кориться любові своїх подружок. 24. Вона головна гопі. 25. Вона завжди тримає Крішну під своєю владою. Сказати коротко, вона посідає безліч трансцендентних якостей, як і Господь Крішна. Пояснення. Ці вірші наведено в Уджвала Ніламані Шірада Пракарана 11.15. 92. Найка найка дуйра сирадам бан сейду і срешта радха раджендранандам. Основа всіх трансцендентних смаків – це герой та героїня. А Шиматі Радарані та Крішна, син Магараджі Нанди – найліпші з усіх героїв. Господь Крішна та Шиматі Радарані – це об'єкт і обитель смаку кохання. І так само в смакові слугування об'єкт – це Крішна, син Магараджі Нанди, а обитель – слуги, як оце Читрака, Рактака і Патрака. Так само у трансцендентному смакові дружби об'єкт – це Господь Крішна, а обитель – друзі, як оце Шідам, Судам та Субал. У трансцендентному смакові батьківської любові об'єкт – Крішна, а обитель – матінка Яшода і Магарадж Нанда. А зараз послухай про те, як з'являються смаки і як їх пізнають віддані на різних трансцендентних рівнях. У тих, хто чистим відданим служінням цілковито омився від матеріальної скверни, хто завжди задоволений і чиє серце осяває світло, хто завжди прив'язаний до пізнання трансцендентного смислу Шрімад-Бхагаватам,
хто завжди прагне спілкуватися з піднесеними відданими, чиє життя утворене з щастя від служіння лотосовим ступам Говінди, хто завжди заглиблений у потаємні любовні діяння. У таких піднесених відданих, що природно занурені у блаженство, в серці, завдяки минулим та теперішнім очищувальним методам, набирає міці сім'я любові – раті. Завдяки цьому поєднання складників екстазу набуває смаку і доступне відчуттям відданого піднімає його до найвищого рівня подову і поглибленого блаженства. Ці вірші наведено в Бхакті-расамрита-сіндху 2.1 з 7 по 10. Взаємини між Кришною та різними відданими у всіляких трансцендентних смаках невіддані осягнути не можуть. Пізнати і оцінити різні форми відданого служіння, яким обмінюються з Верховним Богом особою, можуть тільки піднесені віддані. Невіддані не можуть зрозуміти трансцендентних смаків стосунків, якими обмінюються віддані і Господь. Їх з будь-якого погляду дуже важко зрозуміти, але той, хто повністю присвятив себе лотосовим ступам Крішни, може пізнати смак цих трансцендентних настроїв. Цього вірша також наведено в Бхакті-расамрита-сіндху 2.5.131. Це коротке пояснення щодо найвищої мети життя. Воістину, це п'ята і остаточна мета, вища навіть за рівень звільнення. Ця мета – це Крішна Према Дхана, скарб любові до Крішни. Ще раніше я наділив твого брата Рупу Госвамі силою, потрібною, щоб осягнути ці смаки. Це було тоді, коли я навчав його на Даша Шомеда Гаті у Праязі. Санатано, ти повинен поширювати явлені писання, у яких викладено науку відданого служіння, і відшукувати забуті святі місця в області Матури. Запровадь у Вріндавані віддане служіння Господу Крішні та Радгарані. Також ти маєш скласти писання з Бхакті і, живучи у Вріндавані, проповідувати звідти вчення Бхакті. Пояснення. Санатані Госвамі сказано: 1. Поширювати явлені писання, які викладають віддане служіння, і з'ясовувати найвищі істини відданого служіння. 2. Відроджувати забуті святі місця, як оце Вріндаван і Радакунда. 3. Запроваджувати вріндаванський метод храмового поклоніння і встановлювати в храмах божества. Шрі Санатана Госвамі відкрив храм Маданмогана, а Рупа Госвамі відкрив храм Говіндаджі. І 4. Пояснювати правила поведінки вайшнава, що Шріла Санатана Госвамі зробив у Гарі Бхакті Віласі. Так Санатана Госвамі отримав повноваження утверджувати вчення вайшнавізму. Шрінівас Ачар'я каже у Шад Госвамі Аштаці: Нана шастра вічара найка ніпунау саддарма санстапако локанам хітакарінау трибуване маняв шаран'я кару Рада Кришна Падара Вінда Баджана Нандина Матталіка Ванде Рупа Санатано Рагуюго Ші Джіва Гопалака. Я шанобливо схиляюсь перед шістьма Госвамі: Ші Санатаною Госвамі, Ші Рагунатою Батою Госвамі, Ші Рагунатою Дасою Госвамі, Ші Джівою Госвамі та Ші Гопалою Батою Госвамі, що досконало досліджують усі явлені писання з метою утвердити вічні релігійні засади задля добра всього людства. За це їх шанують у всіх трьох світах. Вони – надійний притулок для всіх душ, тому що вони занурені в настрій гопі і трансцендентне любовне служіння Радзі і Крішні. Цей рух свідомості Крішни продовжує традицію шести Госвамі, насамперед Шіли Санатани Госвамі та Шіли Рупи Госвамі. Серйозні учні руху свідомості Крішни повинні зрозуміти свою велику відповідальність по всьому світі проповідувати вріндаванське вчення, віддане служіння Господові. Тепер ми маємо в Ріндавані чудовий храм, і серйозні учні повинні скористатися з цього. Я покладаю великі надії на те, що хтось із наших учнів візьме на себе цю відповідальність і навчатиме людей свідомості Кришни, тим самим роблячи найліпшу службу людству. 105. Юктавайрагя стіті сабасі кайла, сушкавайрагя г'яна сабані седіла. Далі ще читання Махапрабу розповів Санатані Госвамі про належну відреченість, пристосовану до відповідних обставин, і повністю заборонив пускатись у сухе зречення чи умоглядне пізнання. Пояснення. Слід розмежовувати між шушка-вайрагією та юкта-вайрагією. У Бхагавадгіті 6.17 сказано: «Юкта-гара-вігарася, юкта-чештася-кармасу, юкта-свапна-вабодазя, йога-бавати, дукага». Той, хто впорядкував свої звички щодо їди, сну, відпочинку та роботи, може полегшити всі матеріальні страждання, практикуючи йогу.
Щоб поширювати вчення свідомості Крішни, треба визначити, яка зреченість можлива для тої чи іншої країни, часу та кандидата. У західних країнах кандидатів на шляху свідомості Крішни слід теж вчити про відречення від матеріального існування. Але до кандидатів з такої країни, як Індія, потрібен уже інший підхід. Вчитель, ачар'я, повинен брати до уваги час, кандидата і країну. Вчитель повинен уникати явища ніямаграхи, тобто не повинен намагатися досягнути неможливого. Що можливе в одній країні, не завжди можливе в іншій. Обов'язок ачар'ї полягає в тому, щоб дбати про суть, віддане служіння. А в тому, що стосується юкта вайрагі, належної зреченості, ті чи інші деталі можна певною мірою пристосовувати і змінювати. Шрі Чайтанья Махапрабху забороняє суху зреченість. І того самого ми навчились від нашого духовного вчителя, його божественної милості Бхактисіданти Сарасваті Такура Госвамі Махараджі. Треба дбати про суть відданого служіння, а не про зовнішні атрибути. Санатана Госвамі написав вайшнавське смріті Гарі Бхактівіласу, що було призначене передусім для Індії. За тих часів Індія тою чи іншою мірою жила за засадами смартавіді. Шіла Санатана Госвамі мусив брати це до уваги, і Гарі Бхактівіласу він написав, пам'ятаючи про це. Згідно з доктриною смарта брахманізму, не народжений у родині браманів не міг піднятися до рівня брамани. Однак Санатана Госвамі каже в Гарі Бхактівіласі 2.12, що кожен може, отримавши належну посвяту, піднятися до рівня брамана. Ята канчана там яти камсям расавіданата тата дикша віданена двіджатвам джаяте нрінам. Як бронза, сполучаючись із ртуттю в алхімічній реакції, перетворюється на золото, так і людина, яку належним чином виховав і посвятив істинний духовний вчитель, стає браманом. Між методами смарт і госвамі існує певна відмінність. За методом смарт, за брамана можна вважати тільки того, хто народився у родині браманів. За методом госвамі, який пояснюють Гарі Бхактівіласа та Нарада Панчаратра, браманом може бути хто завгодно, якщо він дістав належну посвяту від істинного духовного вчителя. Таку саму думку висловлює і Шукадева Госвамі в Шрімад Бхагаватам 2.4.18. Кірати, гунди, андри, полінди, пулкаші, абгіри, шумби, явани, члени народностей касів і навіть інші, призвичайні до гріха, особи можуть очиститися завдяки верховній могутності Господа, прийнявши притулок у його відданих. Я щиро складаю йому шанобливі поклони. Якщо людина вайшнав, вона вже очистилася за тої мови, що вона дотримується приписів, які визначив її духовний вчитель. Приписи, яких дотримуються в Індії, не конче повинні бути точнісінько такі самі, як приписи, яких дотримуються в Європі, Америці та інших західних країнах. Проста імітація, яка не приводить до потрібного наслідку, називається ніямаграха. Не дотримуватись регулівних засад і догоджати своїм забаганкам – це також ніямаграха. Слово «ніяма» означає регулівні засади, а слово «аграха» означає завзяття. Слово «аграха» означає «не приймати». Ми не повинні дотримуватись регулярних засад, забуваючи про мету. І разом з тим не повинні нехтувати ними. Потрібно виробити такий підхід, який відповідає місцевості, часу та кандидатові. Ми не повинні силкуватись наслідувати що-небудь без дозволу духовного вчителя. На цю засаду вказано в даному вірші. Шушка вайрагя гьяна соба ніше діла. Ось великодушність, з якої Шрі Чайтанья Махапрабху викладає вчення бхакті. Не слід нічого запроваджувати за своєю примхою без дозволу істинного духовного вчителя. Коментуючи це, Шріла Бхактисіданта Сарасваті Такур цитує два вірші Шрі Рупи Госвамі Бхакті Расамрита Сінду 1.255-256. Анасактасья вишаяня таргам упаюнджата нірбанда Кришна самбанде юктам вайрагьям учате прапанчикатая будья харі самбанди вастунам мукшубі перітяго вайрагьям палго катяте. Коли людина ні до чого не прив'язана, але водночас приймає все, що пов'язане з Крішною, вона практикує правильну відреченість. Натомість, якщо людина відкидає геть усе, не знаючи про зв'язок речей із Крішною, її відреченість неповна. Для того, щоб проповідувати вчення бхакті, треба серйозно обміркувати ці вірші. 106-107.
Адвешта сарабудана майтра карунаева ча нирмамо нирахангара самадука сукакшами сантушта сататам йоги ятат мадриданишчая майарпитамано будир ямад бакта саме прия. Той, хто нікому не заздрить і дружньо налаштований до всіх живих істот, хто не думає, що чимось володіє, і вільний від оманного его, хто врівноважений як у щасті, так і в нещасті, хто завжди задоволений, схильний прощати і володіє собою, хто рішуче виконує віддане служіння, присвятивши мені розум та інтелект, такий відданий дуже дорогий мені. Пояснення. Не слід заздрити членам інших каст чи націй. Вайшнавами можуть стати не лише індійці чи брамани. Вайшнавом може стати кожен. Треба зрозуміти, що вчення бхакти повинно поширитись усім світом. Це справжня адвешта. До того ж, слово «майтра», «дружній», вказує, що для того, щоб проповідувати вчення бхакти по всьому світі, треба однаково дружньо ставитись до всіх. Ці два і наступні шість віршів виголосив Срі Кришна у Бхагавад-гіті 12 з 13 по 20. 108. Ясманно двіджате локо локанно двіджате чая харша марша байо двегайр муктоя сачаме прия. Той, через кого ніхто не зазнає труднощів чи турбот, і хто сам не турбується ні через кого, хто вільний від захвату, гніву, страху та неспокою, дуже дорогий мені. Відданий, який не залежить від інших, і покладається суто на мене, який чистий всередині та зовні, вмілий, байдужий до матеріальних речей, вільний від турбот та будь-яких страждань, і який облишає будь-яку доброчесну і недоброчесну діяльність, дуже дорогий мені. Пояснення. Слово «анапекша» вказує на те, що не слід перейматися думкою матеріалістичних людей і не слід залежати від них. Треба покладатися тільки на верховного богоособу і бути вільним від матеріальних бажань. Треба також бути чистому всередині та зовні. Щоб бути чистому зовні, треба щодня митися з милом чи олією, а щоб бути чистому всередині, треба постійно бути зануреним у думки про Крішну. Слова «сарварам бапарітягі» вказують на те, що не слід цікавитися так званими «смарта-відгі» – доброчесною і недоброчесною діяльністю. Йона грішати на двешті, нашочати на канкшати, шубга, шубга парітягі, бактиман, як саме прия. Хто вільний від радості з матеріального приводу, ненависті, досади і прагнень, хто зрікається і сприятливих, і несприятливих, як на матеріальний погляд, речей, і хто відданий мені, той дуже дорогий мені. Самакшатрауча мітреча дадамана паманайо шітошна сукадукешу самаксанга віварджіта тульянинда стотірмавні сантушто янакеначіт анікетастіраматір бактіман мепріонара. Хто однаково ставиться до друзів та ворогів, хто не втрачає рівноваги у шані та ганьбі, за спеки і холоду, у щасті і нещасті, славі і неславі, хто завжди вільний від прив'язаності до матеріальних речей, завжди серйозний і за будь-яких обставин задоволений, хто не турбується ні про яке житло для себе, і хто завжди утверджений у відданому служінні, той дуже дорогий мені. Єту дармамритамідам яток там паріупасате срададданамат парама бактасте тіваме прия. Віддані, які з великою вірою та відданістю додержують цих нетлінних релігійних засад свідомості Крішни, всім серцем визнаючи мене за найвищу мету, дуже і дуже дорогі мені. 114. Чірані кімпатіна санті ді санті біккам найван гріпа парабрита саріто п'ясушян руда гухам кімаджіто ватіно пасаннан касмад баджанти кавайо дана дурма дандан. Хіба при дорогах не лежить викинута одежа? Хіба дерева, що живуть задля інших, більше не подають милостині? Хіба річки попересихали і в них не лишилося води для справних? Хіба гірські печери позавалювані? А найголовніше, хіба всемогутній Господь не захищає цілковито віддані йому душі? Чому тоді такі вчені мудреці, як віддані, повинні підлещуватися до людей сп'янілих від важко заробленого багатства? Пояснення. Цей вірш – цитата із Шрімад-Бхагаватам 2.2.5. У цьому вірші Шукадев Госвамі вчить Махараджу Парікшита, що відданий повинен бути незалежний від будь-яких обставин.
Якщо діяти за порадами, даними в цьому вірші, тіло можна підтримувати без жодних труднощів. Щоб підтримувати тіло, нам потрібен притулок, їжа, вода і одяг. І це все можна дістати, не звертаючись до чванькуватих багатіїв. Тіло можна прикрити старим одягом, який викидають. Їсти можна плоди, які дарують дерева. Пити можна воду з річок, а жити можна в гірських печерах. Природа влаштована так, що відданий, який цілковито присвятив себе верховному боговій особі, завжди забезпечений притулком, одягом і їжею. Відданий не потребує опіки бундючного матеріаліста. Іншими словами, віддане служіння можна виконувати за будь-яких обставин. Шрімад Бхагаватам 1.2.6 запевняє в цьому. Савайпом самбародхарамо ято бхактирадокшаджає агайту кепрати хата яятма супрасідати. Діяльністю, дхармою найвищого рівня для всього людства є діяльність, яка здатна привести людину до любовного відданого служіння трансцендентному Господові. Це віддане служіння має бути безкорисливе і неперервне, і тоді воно цілковито задовольнить душу. Цей вірш пояснює, що відданому служінню не можуть стати на перешкоді жодні матеріальні обставини. 115. Після того Санатана Госвамі запитав у Шичатані Махапрабу про всі істини відданого служіння, і Господь докладно пояснив усі потаємні значення Шрімад Бхагаватам. 116. У Гарівамші, богоявленому писанні, є опис планети Голока Вріндавана, на якій вічно перебуває Господь Шрі Кришна. Цей опис навів цар Індра, коли впокорився Крішні після того, як Крішна підняв пагорб Говардан і коли підносив Крішні молитви. Пояснення. У ведичному писанні Гарівамша, Вішну Парва, 19 глава, наведено такий опис Голоки Вріндавани. Манушілока дурдванту каганам гатируччате акашасьо парірвір дварам сваргасья бануман сварга дурдвам брамалоко брамаршігана севіта татра сомагатисчайва джотишам ча махатманам тасьоберігавам лока садьястам палаянтихі сахі сарвагата Кришна Махакаса гатогмахан упарію парітатрапі гатиставата помаї ям навідмаваям сарві причанто піпітамахам Гати самадаматьянам сварга сукрита карманам брам'єта басі юктанам брамалока парагати гаваме вату голоко дурароха і сагати сатулока ствоя Кришна сідамана критатмана дрито дритамата віра нігнато падраван гавам. Після того, як Кришна підняв пагорб Говардан, цар небес Індра впокорився йому і сказав, що вище за планетні системи, на яких живуть люди, простягається небо, в якому літають птахи. Вище за небо рухається по своїй орбіті Сонце. Звідти починаються райські планети, вступити на які можна через Сонце. Над райськими планетами є ще інші планети, з яких найвища Брама-Лока, і на них живуть істоти дуже високого рівня духовного знання. Всі ці планети аж до Брама-Локи становлять частину матеріального світу – Девідама. Над матеріальним світом панує Деві, Дурга, і тому його називають Девідама. Над Девідамою розміщена обитель Господа Шіви та його дружини Уми. Шіволоку населяють особи, просвітлені духовним знанням і звільнені від матеріальної скверни. Над цією планетною системою простягається духовний світ з планетами Вайкунталоками. Голока Вріндавана розміщена ще вище за всі Вайкунталоки. Голока Вріндавана – це царство Шріматі Радарані і батьків Крішни, Магараджі Нанди і матінки Яшоди. Отже, існують різні планетні системи, і всі вони – творіння Верховного Господа. В Брама-Самхіті 5.43 сказано «Голока нам німіджадам ніталеча тася деві магеша гарідама сутешу тешу те-те прабавані чаяві гіташчаїна говіндама ріпорушам тамахам баджамі». Нижче за планету Голока Вріндавана розміщені планетні системи Девідама, Магешадама і Гарідама. Кожна з них відмітна щедротами і керує ними Верховний Богособа Говінда, Предвічний Господь. Я складаю йому шанобливі поклони. Отже, Голока Вріндавандама розміщена понад планетами Вайкунти. Духовне небо, що вміщує всі планети Вайкунти, значно поступається розмірами Голоці Вріндавандамі. Простір, який охоплює Голока Вріндавандама, називають Махакаша, тобто найбільший космос з усіх, що існують. Господь Індра сказав, «Ми розпитувались про твою вічну планету в Господа Брами, але так і не збагнули її.
корисливі трудівники, що приборкали чуття і розум праведною діяльністю, здатні піднятись на райські планети. Чисті віддані, що завжди служать Господу на Раяні, потрапляють на Вайкунталоки. Однак, Господи Крішно, твоєї Голока Вріндаван Дхами досягнути дуже важко. Проте і ти, і ця верховна планетна система зійшли сюди, на Землю. На жаль, за своєю недоумкуватістю я вчинив неподобство і порушив твій спокій. Через це я намагаюсь тебе вдовольнити молитвами. Шрі Нілаканта підтверджує існування Голока Вріндаван Дхами, цитуючи Рік Самхіту. Рік Веда 1.154.6. Тада вастунюшма сігамадя ятрагава бхурі шрінга аяса атрагата дуруга ясья Кришна парамампадама вабхати бхурі. Ми прагнемо піти до ваших, Радги і Крішни, чудових осель, поблизу яких походжають корови з великими і гарними рогами. Втім, Уругає, Крішно, якого багато прославляють, твоя верховна обитель, що на всіх проливає радість, неперевершено сяє на цій землі. 117-118. Є оманливі історії, які суперечать істинам свідомості Крішни. До них належать історії знищення династії Яду, зникнення Крішни, історія про те, що Крішна і Баларам виникли з чорної і білої волосини Кшіра Дакаша і Вішно, а також історія викрадення Крішниних цариць. Шрі Чайтанья Махапрабху пояснив Санатані Госвамі, як правильно розуміти ці історії. Пояснення. Від заздрості багато асурів порівнюють Крішну до чорної ворони, чи називають втіленням волосини. Шрі Чайтанья Махапрабху пояснив Санатані Госвамі, як спростовувати ці всі демонічні твердження про Крішну. Слово «кака» означає «ворона», а слово «кеса» означає «волосина». Асури називають Крішну втіленням ворони, втіленням шудри, темношкірих людей, або втіленням волосини. Вони не усвідомлюють, що слово «кеша» означає «ка-іша», де «ка» означає «Господь Брама», а «іша» означає «повелитель». Отже, слово «кеша» вказує на те, що Крішна – повелитель Господа Брами. Деякі з Крішниних розваг названо в Магабараті Маушалалілою. До них належать історії про те, як була знищена династія Яду, як зник Крішна, як у Крішну влучила стріла мисливця, про те, що Крішна – це втілення волосини Кеша Аватара, а також про Магіші Гарану – викрадення Крішниних цариць. Насправді ці історії неправдиві, і їх переказують тільки для того, щоб ввести в оману асурів, які прагнуть довести, що Крішна – звичайна людина. Ці історії оманні в тому розумінні, що вони не вічні і не трансцендентні, тобто не духовні. Є багато людей, які від народження вороже налаштовані до верховного богоособи Вішну і не хочуть визнавати його вищості. Таких людей називають асурами. Вони тримаються хибних уявлень про Крішну. У Бхагавад-гіті сказано, що асури з життя в життя отримують нагоду дедалі більше забувати Крішну. Отже, вони народжуються в родині асурів і далі поглиблюють своє забуття про Крішну, розвиваючи хибні ідеї щодо нього. Асури в шатах Санясі навіть пояснюють Бхагавад-гіту і Шимад-Бхагаватам, вигадуючи всілякі власні тлумачення. Так вони залишаються асурами життя за життям. Що стосується до Кеша-аватари, втілення волосини, то за це згадано у Шимад-Бхагаватам 2.7.26. У Вішнопурані також сказано «Уджагаратмана кеса осіта Кришна Махабала». Також у Магабараті Адіпарва 189.31.32 сказано Сачапі кешо гарі уччакарта екам суклама парам чапі Кришнам тау чапі кесава ісатам ядунам колестрия урогеним девакім ча тайорекео балабандро бабува йосау святастасья девасья кеса Кришна двидя кесава самбабува кеша йосау врата Кришна укта. Отже, у Шрімад-Бхагаватам, Вішнупурані і Магабараті є згадки про те, що Кришна і Баларам – це втілення відповідно чорної і білої волосин. Розповідають, що Господь Вішну висмикнув у себе з голови дві волосини, чорну і білу. Ці дві волосини увійшли в лона рогині Девики, що належали до династії Яду. У рогині народився Баларама, а в Девики – Крішна. Тобто Баларама з'явився з першої волосини, а Крішна – з другої. Також було пророцтво про те, що Господь Вішну виб'є всіх асурів, ворогів і богів в своїх білому та чорному довершених поширеннях і що верховний богособа, з'явившись у цьому світі, явить чудесні діяння. Щодо цього треба взяти до уваги пояснення Лагу Бхагаватамріти у главі Кришнамріта, віршах 156-164.
Аргументи щодо втілення волосини спростував і Шіла Рупа Госвамі. І Шибаладев Відябушан у своїх коментарях підтримує це спростування. Докладніше цю тему висвітлює Крішна Сандарба Анучеда 29 і коментар Сарва Самвадіні Шіла Джіву Госвамі. 119. Тоді Санатана Госвамі, показуючи, що нижчий за солому на дорозі, і на знак цього взявши в рот травинку, схопив лотосові стопи Шрі Чайтані Магапрабу і звернувся до нього з проханням. 120. Ніча джати ніча сейва мої супамар, сиданта сикайло джі брамара гочар. Санатана Госвамі сказав: «Дорогий Господи, я особа дуже низького походження. Я слуга низьконароджених людей, і тому я пропаща душа. Однак ти навчив мене істин невідомих навіть Господу Брамі. Висновки, яких ти мене навчив, це нектарний океан істини. Мій розум не здатний охопити навіть краплину з цього океану. Якщо ти хочеш, щоб кульгавий каліка, як оце я, затанцював, то, будь ласка, даруй свої трансцендентні благословення, поставивши мені на голову свої лотосові стопи. Тепер скажи мені, будь ласка, все, чого я тебе навчав, нехай повністю проявиться в тобі. Благословивши мене отак, ти даси мені силу це все переповісти». Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу поклав Санатані Госвамі на голову свою руку і благословив його, сказавши: «Нехай ці всі настанови проявляться у тобі». Ось так я коротко переповів бесіду про найвищу мету життя – любов до Бога. Повністю змалювати милість Шрі Чайтанья Махапрабу неможливо. Кожен, хто слухає ці повчання Господа Санатані Госвамі, дуже скоро досягає любові до Бога Крішни. Шіру Парагоната Паде Джараша Чайтанна Чарітамрита Коге Крішна Даша. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Мад'я Ліли 23 глави, що описує любов до Бога.